Сьогодні вночі сталася пожежа у приватному будинку в селі Грушівка Криворізького району. Два відділення аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС понад годину боролися з полум'ям. О 2 годині 46 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Садова села Грушівка Криворізького району виникла пожежа. До місця події відразу було направлено відділення аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС. По прибуттю оперативно-рятувальних підрозділів було виявлено, що горить одноповерхова будівля. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло чоловіка. Причини пожежі встановлюють співробітники Національної поліції.